нас тут за 1,5 кілометра від моєї садиби є державний зміїний заказник. Ну і я приїхала з міста та й пищала на кожному кроці, бо там жаби стрибають, там мишки, там вужі, а там медянки. Ну і приїхав до нас в гості професор з Чернівецького університету, він за кафедрою біології і сказав: пані Наталко, ви не переймайтеся, змії дуже мудрі, вони коли побачать ваше постійне місце проживання, ви не будете йти до них і вони не будуть йти до вас, вони відступлять, вони дадуть вам місце жити. Ти можеш вийти вранці і дивишся, хмари, сонце піднімається, шумить ліс зимою. Я ніколи не чула в житті, поки сюди не переїхала, як шумить ліс. А він прям говорить, коли в ньому немає листя, він такий шум цікавий. Як шумить вода, тут дуже часто хочеться просто молитися або говорити з Богом. Ну, я серйозно. Тут якось ближче до нього. Наталка Махно, 46 років, письменниця. Вигравши зелену карту, побула в Америці 2 тижні і назавжди повернулась в Україну. Займалась політикою. Зробивши заяву, пішла з посади в обласній адміністрації. У 2008 році переїжджає на безлюдний хутір Знесіння. До найближчих сусідів 7 кілометрів. Пише книги. Зараз працює директоркою бібліотеки. Була віра в те, що якщо почнуть відроджуватися українські хутори в Україні, українські хутірні господарки, то почне відроджуватися Україна. Ну, така була в мене думка. Ну, отже, з тої думки і виникла мрія. Але не шукалося, випадково. Ну, але я вже навчилася, що в Бога випадковостей не буває. І коли я вперше приїхала 12 років сюди, на хутір Знесіння, ну, тоді ще не був хутор, хутір просто на стави. Ми знали, що тут є ставки, тут були колись табори піонерські, от діти відпочивали. І я приїхала, стала тут на дамбу, подивилася на цю красу, стали ще були повні, вони повні води. Я так глянула, думаю, Боже, я би тут хотіла жити. Невже це можливо? Але це неможливо, подумала я. І буквально через рік сталося так, що я переїхала сюди. Я переконана, що якщо ти відправив дуже щиро свою мрію до Всесвіту, він складе все, щоб тобі допомогти. Якщо це чиста, позитивна мрія, він все зробить. Нехай це буде не одразу, але тільки не відмовляйтеся від мрії. Просто стрибайте, парашут відкриється і Всесвіт допоможе. Це було 14 травня 2008 року. Все, ми вранці зібрали чемодани і приїхали сюди. Ми з чоловіком. Я сказала, все, я хочу тут жити. Все, вже стало тепло і весна, треба починати щось робити, щось сіяти, щось садити. А я так хотіла до землі після Києва, після поверху. Я так скучила, бо жила до 7 років бабусі в селі. Ну, потім вже в місті на поверсі жила. Ну, така ностальгія за землею, коли земля нагрівається і ти запихаєш руки в теплу землю, вся негативна енергія кудись дівається. І коли ти бачиш, як квітка квітне, коли ти бачиш, як листочки розпускаються, дуже щось є таке хороше в цьому, дуже таке. Ну, таке якесь сакральне навіть, чи що. А не зрозуміли. Моя мама не розмовляла, я ще її згадую, вона не розмовляла зі мною десь півроку і казала, ти ненормальна, в тебе щось з головою. Як після Києва, з 9-го поверху, після комітетів Верховної Ради, бо я тоді була помічником народного депутата, як з 9-го поверху київської хорошої квартири? Ти навіть не в село приїхала, ти в болото приїхала жити. Ти нормальна? Це того варто. Оці всі такі якісь незручності, вони компенсовуються таким відчуттям якогось такого релаксу. Я чомусь, відколи переїхала сюди на стави, мені вистачає виспати. Якщо я лягаю там 12-11 вечір, ну, зазвичай там, то я 4 ранку вже все, очі відкриті і вже все.
це вже виспалося. Це вже не, ну, це вже не проблема зовсім. І ти собі, ну, я щось читаю, щось собі там пишу. От, ну, найбільше от коли є натхнення, то я завжди там ставлю на дамбі або крісло, або стіл, іду туди і там пишу. Звільнення було написано тут під музику, під мелодію Мирослава Скорика. Я її включала, постійно вона звучала, і я писала звільнення під цю мелодію. Ну, ця книжка для мене дуже знакова. Вона така життєствердна. Я чекаю ще на це звільнення і для себе, і для своєї країни. У 11 столітті половецький хан Гірей підійшов до князівства Теребовлянського, став тут табором, поза як тут тече Серет, який впадає в Дністер. І оця, тут лісів не було, просто були такі горби, пагорби, і тут така місцина. Він зупинився тут табором і чекав, поки князь Василько своїми дружинниками приїде на перемовини про мир. Це є історичний факт. В тих архівах польських саме про це місце розповідається. А виявляється, перемовини про мир, які були успішними, хан Гірей так і відступив, він не напав на Теребовлянське князівство. Перемовини про мир називаються зносини. Зносини староукраїнською мовою, зносини про мир. І тому це місце називається Знесіння. Мені сниться сон, що от, де Теребовлянська гора, де зараз стоїть фортеця Теребовлянська, до підніжжя, де я стою, починають сходитися люди, якісь такі похмурі, сумні. Я дивлюся туди, куди дивляться люди. І так на горизонті, на обрії їде гарба. Я знаю, що це гарба, я не знала, що таке гарба, я ж потім словник дивилася. Запряжена двома кіньми, і обабіч тої гарби їдуть вершники. Я вже розумію, що я бачу повернення осліпленого князя Василька Теребовлянського в Теребовлю. Я бачу в сні це. Я розумію в сні, я собі аналізую, що я це вже я його бачу. І ну, потім деталі додавалися, і зустрічі, і знахарки, і все це. Але цей сон сниться мені з 1998 року кожної весни до 2004-го. Кожної весни травень місяць. Я приснився цей сон, я була в такому шоці, я пішла до нашого вчителя історії Леоніда Леоновича Городиського і каже: Леонід Леонович, от мені таке снилося. Я от таке, а він мені сміється, каже: пай Наталю, знаєте що, надо вам мою книжку «Мандрівка по Теребовлянщині», почитайте трошки історію, бо ви там собі, ну там трошки написано про князя Василька, але я вам скажу так, всім філологічкам сняться князі. Пожартував, дав мені книжку почитати. Я пішла додому, так щось там почитала про князя Василька, закинула ту книжку на полицю. Я йду в музей. Теребовлянський історико-краєзнавчий, а там співавтор цієї книжки, що Леонід Леонович мені дав, Ігор Зінчишин, він директор музею. Я приходжу і кажу: Ігор Ілліч, дивіться, мені такий сон снився, я то бачила, то, а чи була така алея? Виявляється, була, і то, історично, ці факти були, але вони не зв'язані. І я кажу, ну, він каже: пані Наталі, витягає мені таку саму книжку, підписує, дуренькі на талочці, так само, як Леонід Леонович, каже: нате, пані Наталі, почитайте ту книжку. Я приходжу додому і відкриваю книжку ззаді, а там хронологія історичних подій. Я відкриваю, і в мене я скрикнула аж, тому що там пише: березень 1997-8 року повернення осліпленого князя Василька в Теребовлю, а мені сниться травень. І приснилося через стільки часу, 1997, через 900 років мені сниться сон про повернення князя в Теребовлю. І я крикнула, коли це побачила, я була в шоці, я з тою книжкою бігом до Ігоря Ілліча і кажу: Ігор Ілліч, помилка, мені сниться травень, я точно знаю, що це було в травні, а не в березні. А він так на мене дивиться, каже потім: ви знаєте, пані Наталю, може так небо вам і диктує, щоб ви ту історичну помилку виправили? Напишіть про це. Просто пишіть, то, що вам сниться, пишіть. І я от так прийшла додому і написала першу книжку. І сон перестав снитися. Оце покоління, яке після 91-го року породилося і зараз породило вже дітей, вони мої читачі, діти їх, вони приводять дітей до бібліотеки. В 45 я пішла працювати директором бібліотеки, коли зрозуміла, що бібліотеки починають закривати. І коли я приїхала в Теребовлю, мені сказали, що закриють бібліотеку, я приїхала додому,
І кажу до чоловіка, кажу, слухай, ну я ж книжки пишу. Якщо не буде бібліотеки, на яку поличку я ті книжки буду складати? На що їх пишу? Якщо не буде бібліотек. Отже, якщо в бібліотеці є нові, суперсучасні, суперкласні книжки, до бібліотеки підуть. У нас по 11 дітей на списку, розумієте? Як може? Ви можете повірити, що діти пишуться на список, щоб взяти книжку в бібліотеці? На чергу. Оце так, отак за 2 роки ми почали працювати, і це результат. Сталося так, що вже у 2005 році я виграю грін-карту. Але я вже пішла в політику, тоді помаранчева революція. Ну, коли вигралася грін-карта, і коли в 2006 році я поїхала, і ми приїхали в Чикаго, в Ukraine Village, там є велика церква Ольги і Володимира. Я коли прийшла в ту церкву, і там стільки було українців, там так було їх багато. І вони підходили до мене, бо я свіжа з України тільки приїхала. Що там Україна? Я собі подумала, ні, я не буду, я не поїду сюди, я вернуся додому. Фантастичні враження були. Крута Америка, класна. Ну, мені здавалося, що я потрапила на другу планету. 2 тижні я була. Я вернулася. Я не пішла геть з політик. Я повернулася, так. Я жартую, читаю зараз мемуари Черчилля. Я жартую, кажу, я як Уінстон, мені дуже до нього далеко, але він теж раз і до себе на хутір і пише мемуари. Ну, то я от, власне, зараз, я мушу повертатися. Тому що це вже якесь покликання, ти ще відчуваєш сили, тут господарку налагодив, закотив рукави, зробив роботу, все вже працює як годинник, і знову треба йти далі, щоб змінювати. І я би дуже хотіла працювати з державниками, з меритократами, з державниками, які вони є в цій країні. Для того, щоб підготувати таким молодим людям, як тим, що після 91-го року, як і мої діти народилися, цю країну, щоб дати їм передати і кращою, ніж вона є сьогодні. Навіть на малому локальному такому рівні. Хутір, громада, ну і далі. Вже осінь, але хочеться мати таку грядочку, принаймні для того, щоб знати, що в тебе на столі своє. Свіже, домашнє. Ну, так що в мене ще буде останній зелений борщ осінній. Закриття сезону. Ще менше залишився, не змерз.